Який супергерой вважається найпопулярнішим за всю історію? Якщо враховувати всі комікси, в яких з'являвся цей персонаж, та кількість проданих примірників цих самих коміксів, це Супермен. Друге місце посідає Темний лицар Готема, а Людина-павук лише на третій позиції. Однак такий підрахунок теж не є справедливим, бо перший мальопис про криптонця побачив світ у 1938 році, про Бетмена в 39-му, а про дружелюбного сусіда лише в 62-му. Нескладно порахувати, що перші двоє мали фору більш ніж у 20 років. Якщо ж ми візьмемо до уваги екранізації цих самих коміксів, то тут ситуація міняється кардинально. Супермен у такому разі з першого одразу стає останнім. Усі його фільми сумарно зібрали в прокаті трохи більше 3 мільярдів доларів. Екранізації Бетмена можуть похизуватися вдвічі більшою сумою, але до Павука йому все одно далеко, бо той зібрав більше 10 мільярдів за всі свої фільми. Плюс і Супермен, і Бетмен мають в своєму пасиві солідні касові провали, а в Павука провалів немає. Звісно, при всіх цих порівняннях не враховується інфляція, але якщо підтягнути і її, то Спайдермен усе одно залишиться недосяжним для своїх конкурентів. Саме цим і пояснюється такий дикий ажіотаж довкола фільму, який зараз вийшов на екрани. Тож давайте разом із вами обсудимо чергову стрічку про пригоди найпопулярнішого супергероя усіх часів – Людини-павука. Зараз Людина-павук просто на дикому хайпі. В мене поки що немає даних про його касові збори, але прогнозується, що фільм заробить близько 300 мільйонів у США і мільйонів 200-250 в решті світу. Плюс павучка нарешті привезуть у Китай, де його не було з 2019-го. Третю частину китайцям не показували, бо їм не сподобалося, що кульмінація фільму відбувається на Статуї Свободи. Це офіційна версія, хоча, скоріш за все, жадібні китайці просто не поділили зі студією відсоток з прокату. Ідеологія то для телевізора. Тільки за перший день абсолютно новий день зібрав у Піднебесній 35 мільйонів, що говорить про те, що сумарно картина тільки за свій перший вікенд має зібрати по миру близько 800 мільйонів доларів при бюджеті в 225, що одразу ж зробить кіно мега успішним. До месників Павуку все одно не дотягнутися з їхніми 1,2 мільярдами, але це все одно буде другий результат в історії. І якщо прогнози справдяться, та Пітер Паркер й надалі приваблюватиме глядачів у кінозали, то четвертий фільм матиме все для того, щоб стати 8-м в історії, хто перетнув планку в 2 мільярди доларів касових зборів, що зробить його найбільш прибутковим фільмом в усій серії пригод дружелюбного сусіда. Такий потенційний касовий успіх Павука лише підтверджує занепад студії Марвел загалом. Як я вже розповідав у своєму огляді на трейлер «Месники сходження Доктора Дума», останнім великим досягненням у прокаті для Кевіна Файгі та компанії були «Месники завершення», а вони вийшли аж 7 років тому. Всі інші фільми або в прокаті провалилися, або суттєво не добрали, окрім хіба що «Третіх вартових» та «Чорної пантери 2», але і від них чекали більшого. Нехай Дісней купив 20-те сторіччя Фокс, але Дедпул і Люди Ікс, включно зі всіма акторами та персонажами, це не їхній здобуток. І саме на ностальгії до тих фільмів і став хітом Дедпул і Росомаха. Павучок же взагалі належить студії Sony, і тільки вони вдвох назбирали багато грошей і принесли прибуток. Плюс показово і те, що попри купу ностальгії та фансервісу в трейлері нових месників, особливо на мене, ролики фільму про Пітера Паркера спрацювали набагато краще. А як у вас? Том Голланд теж з останнього перетворився на першого. Тепер він має аж 4 сольних фільми. В той час, як у Тобі Магуайра їх 3, а в Ендрю Гарфілда всього лише 2. До речі, пишіть у коментарях, який з павучків ваш улюблений.
Якщо ж ми вже згадали Тобі та Ендрю, в абсолютно новому дні чимало відсилань до тих старих частин, починаючи з костюму та закінчуючи органічною павутиною. Остання не була каноном на момент виходу першого фільму в 2002 році, і фанати сильно критикували режисера Сема Реймі, а потім ідея так усім сподобалася, що з'явилася також і в коміксах. І от тепер наш новий павук теж отримує таку здатність чи навпаки прокляття. Ну і нарешті герой подорослішав. Зізнаюся чесно, мені не дуже подобаються перші два фільми з Томом Голландом, де Пітер ще вчиться в школі. Як на мене, одного такого фільму було би достатньо. Більшість із нас хотіли побачити дорослого павука, і нарешті ми його отримали. Та й пора вже було, бо і самому Тому Голланду 1 червня виповнилося 30 років. Герой нарешті став ближчим до свого канонічного образу з коміксів. Плюс павук Голланда був безтурботливим у перших частинах, на відміну від своїх колег з інших світів. А тепер, коли він зіштовхнувся з втратою, коли в нього на руках спочатку помер його ментор Тоні Старк, а потім загинула і тітонька Мей, коли його всі забули, він нарешті змужнів. А що фанати люблять більше за безтурботливого героя? Бачити, як герой падає, помирає. До слова про забули. Зрозуміло, що не було би тоді всієї третьої частини, але мені завжди здавалося, що Пітер просто звернувся не до тієї людини. Якби він пішов зі своєю проблемою розкриття особистості до Ніка Ф'юрі, то той би вирішив цю проблему без жодної магії. Просто один зі скрулів взяв би образ Паркера, та під час якоїсь прямої трансляції на площі поруч із ним з'явився би справжній людина-павук, і таким чином фейк Містеріо було би зруйновано. Тим більше, що 5 років тому ми з вами ще не знали, що таке Сіденс 2.0 та інші штучні інтелекти. Той фільм вийшов у 2021 році, і здавалося б, що після того, як стрічка зібрала в прокаті майже $2 мільярди, продовження почнуть знімати ще вчора. Але проєкт зазнав труднощів, в першу чергу на етапі концепції, у чому чималу роль зіграли спеціалісти зі студії Sony. За чутками, після успіху «Додому шляху немає», студія хотіла так чи інакше відтворити формулу успішного фільму, знову повернувши в четвертий тему мультивсесвіту і в ідеалі павуків Магуайра і Гарфілда. Проти цього рішення виступили Кевін Файгі та сам Том Голланд, які, посилаючись на кінцівку минулого фільму, прагнули повернути персонажа у канонічний вуличний сеттинг. Sony ж хотіли піти шляхом найменшого спротиву та зробити все те ж саме, тільки крутіше. Так чи інакше потрібно було шукати компроміс. І в підсумку Sony відступила, бо їй потрібні були персонажі Марвел. Але потім в мультивсесвітньому прагненні могли студії Sony допомогти месники Думсдей, бо початково їхня прем'єра планувалася в травні 2026-го, тобто перед виходом абсолютно нового дня. В такому разі події нового павучка відбувалися би в Нью-Йорку, який був частиною новоствореного світу битв Доктора Дума, який також мав би з'явитися у фільмі у виконанні Роберта Дауні-молодшого, що дозволило би зіграти на травмі Пітера, а Дум би отримав змогу маніпулювати почуттями персонажа. Однак у підсумку месників перенесли, та Дестін Деніел Кретон та Том Голланд змогли зосередитися на приземленій історії. Тож яким вийшов новий павук? Чи дійсно він настільки крутий, як про нього говорять? Дізнаємося з вами просто зараз. Без сумніву, фільм вийшов вдалим. Всі відгуки правдиві на 100%. Якщо ми винесемо за скобки, що попередня частина брала за рахунок фан-сервісу, то «Абсолютно новий день» – це найкращий фільм про людину-павука за часів Тома Голланда. Можливо, він навіть кращий за всіх старих павучків. Ну, деяких так точно. Все-таки сильно наражати себе на небезпеку теж не буду. Але це справді сильна екранізація. Задум авторів вже можна було розгледіти навіть у трейлерах, але деякі кадри та сцени у фільмі, мов комікси, які оживають на ваших очах. На висоті й операторська робота. Павук знову літає Нью-Йорком, хоч це насправді й Глазго, але то таке. Місцями дуже винахідливий екшен, плюс ми нарешті бачимо в кадрі практичні ефекти, принаймні машини справжні. І воно одразу ж виглядає все по-іншому, бо від цього мильного CGI вже не було куди ховатися останнім часом. Нам одразу дають зрозуміти, що павук нарешті захищає
захищає Троєщину, тобто свій район. Він ловить звичайних грабіжників, і не тільки далі по сюжету, але менше з тим. Він співпрацює з поліцією та є звичайним місцевим героєм. Павук з'являється перед нами надоломленим і самотнім. Це історія про те, що можна бути вразливим і людяним, але не дозволяти світові перетворити тебе на монстра. Визнавати свій біль, щоб допомогти іншим почуватися менш самотніми у власному. Це історія про силу й відповідальність, у якій Пітер Паркер ще ніколи не був таким переконливим. Я зазвичай глузую з кінокритиків у своєму телеграмі. До речі, підписка обов'язкова, посилання знайдете в описі під відео. Коли вони кричать кожного разу, що це найкращий фільм в історії, всі актори молодці і так далі. Але на цей раз це дійсно так. Звісно ж, абсолютно новий день не найкращий фільм в історії. Але як самостійний кінокомікс про одного конкретного персонажа, він один з найкращих за останні багато років. І актори тут дійсно теж молодці. Змужнів і набрався досвіду не тільки персонаж Людина-павук, але й актор, який його грає. Це видно по Голланду. Він раніше вмів видавати емоції, але тепер ти йому віриш більше. У них вийшов чудовий броманс з карателем, якого грає Джон Бентрал. Останній випалює просто напалмом, коли з'являється в кадрі. Їхня співпраця була приречена стати цікавою, бо так зазвичай стається, коли разом змушені співпрацювати настільки різні персонажі з настільки різними характерами. І навіть Зендея не дратує. Зловив себе на думці, що, мабуть, тутешня МД – це взагалі її найкраща роль. Тут вона виглядає якось органічно. Не знаю. Можливо, вона просто грає саму себе, можливо, їй простіше в кадрі разом з Томом, а можливо, ми просто вже звикли до неї. А Оскар за цей фільм йде не їй, не Голланду, не Бентралу, а Сейді Сінг. Просто найкраща. Руда бестія краде весь третій акт. Та й загалом кожна її поява в кадрі – це просто свято якесь. Ідеальний каст для персонажа, якого вона грає. Так ми й далі будемо робити вигляд, що не знаємо, хто це. Похвалю її ще раз уже в частині зі спойлерами. Моя оцінка фільму «Людина-павук. Абсолютно новий день» – 9 вімаксів з 10. А ви ставте свої оцінки на сайті Кінорейтинг, посилання в описі. Забув сказати про музику. Як завжди, пробирає до мурах тема павучка, та й загалом музика в картині чудова. І знову написав Майкл Джакіно, він працює на фільмах про павука з Томом Голландом ще з першої частини. Плюс у фільмі лунають і звичайні треки виконавців, зокрема Бед Банні, Майлі Сайрус. А ще у фільм прокралася російська виконавиця Монеточка з піснею «Монополія». Це цілком офіційно, вона згадується в титрах фільму. Трек лунає в сцені, де Людина-павук приходить до бані, де знаходиться штаб одного персонажа на Брайтон-Біч. Він триває всього кілька секунд, але в українській версії ви його не почуєте, бо Планета кіно на звернення глядачів офіційно повідомляє, що російської музики в фільмі немає. Вже бачив багато суперечок на цю тему. Хтось пише, що співачка підтримує Україну, тому тут немає нічого такого. Хтось каже, канонічне хороших руське не буває, а хтось обурюється тим, що ми втручаємося в голлівудське кіно та ріжемо його. Єдине, що я можу сказати абсолютно точно, Голлівуду абсолютно насрати на нас, здебільшого. Подискутувати на цю тему можна в коментарях. Я зараз покажу вам цю сцену в оригінальному варіанті. Але це вже буде в частині зі спойлерами. Увага! Спойлери! Знаєте, я дивлюся так на вас, ви всі тут сидите пригнічені і на мене смуток навиваєте. Починається фільм традиційно з логотипу студії Marvel, але ми бачимо там не як зазвичай персонажів усієї КВМ, а тільки павука та історію його попередніх фільмів, що одразу нам говорить, що старе життя лишилося в минулому, і тепер на нас чекає нова, правильна версія персонажа. Як і очікувалося, фільм починається з нарізки, такої ж самої приблизно, як і в «Фантастичній четвірці», де нам демонструють, як павук жив увесь цей час, що ми не бачили його. А не бачили за сюжетом фільму рік.
третій фільм відбувався у 24-му, тому тут наче має бути 25-й, чи радше 26-й, бо в нас уже є нові месники, ака громоверсці. Коротше, Марвел трохи заплуталася у власному таймінгу, але це не перший раз. Скоро секретні війни усе підрівняють. Павук ловить грабіжників, б'ється зі Скорпіоном в зимовому Нью-Йорку. До речі, я хотів би більше побачити різдвяних зимових пригод Павучка. В кінці третьої частини це так круто виглядало, а тут нам дали всього лишень один маленький уривок. Плюс Павук б'ється з надгробком. Це один із канонічних противників Павука в коміксах. І можливо він не входить до вищої ліги поганців, але другу групу точно міг би очолити. І прикро, що його тут так мало. Тим прикріше за Марвіна Кродона Джонсона III. Так, його дійсно так звуть. Який повідомив, що розплакався, коли дізнався, що гратиме цього персонажа. Адже він так багато означає для фанатів. Ну тут або Марвін прибрехує, або там багато вирізали. Тим часом Скорпіона намагаються переводити чи то до іншої в'язниці, чи просто на гелікоптері покатати вирішили. Його знову грає Майкл Мендо. Коли його конвоювали, він так зиркнув, що я викрикнув «О, начо Варга!» Хто зрозумів, той зрозумів. Взагалі актор недооціненний, він досить харизматичний. І поганців грає навіть не напружуючись. В Скорпіона та в інших людей починає вселятися Сейді Сінг. Що їй потрібно та що за хрінь тут несеться, незрозуміло. Тож Павук йде до людини, яка точно знається на таких містичних незрозумілих штуках, до Єлени Білової. Що? Чому вона? Навіщо? Єдине, в чому вона розбирається, так це в руських банях та тому, як пожирати очима голих хлопчиків. Хоча Флоренс П'ю з Томом Голландом і ровесники, в кадрі складається враження, що це Мілфа домагається школяра. До слова, Пітеру Паркеру тут досить часто оголяють торс. Напевно, щоби показати, в якій він чудовій формі та порадувати фанаток. Це, напевно, рекорд. Не те, щоб я рахував, але сумарно персонаж в одних плавках проводить на екрані близько 7 хвилин. Вислухавши бредятину Білової про бані, Павук йде до офісу Lumon Industries, де його зустрічає Сет Мілчек. Той розказує Пітеру, яка в них крута компанія, що ось ці ніндзя вдень прилежні охоронці, бо їхня свідомість розділена, а вночі вони тупо сплять, бо сильно замахуються на роботі вдень, коли їхні другі особистості працюють охоронцями. Разом вони вирішують, що Сейді Сінг становить загрозу. Далі Пітер йде у своєму провінційному Нью-Йорку, де в них там кожен кожного знає через хату, в єдине кафе, яке існує в цьому місті, і бачить, як його кінтюрік Нед затарюється діжками оболоні, та ще пару баночок рево з собою бере, щоб усе це діло шліфанути. Паркер розуміє, намічається бухач. Але оскільки він у цій справі недалекий, то приходить на вечірку з квітами. Там він бачить маленьку фігурку Чубаки в кімнаті Неда, що відсилає нас до зірки смерті, яку вони будували в першій частині. Нед, виявляється, сталкерить людину Павука, а ще відстежує всі його переміщення по карті. Потім Том Голланд вкотре бачить, як його дружину цілує хтось інший. Але не Роберт Паттінсон, і на тому можна подякувати. Потім у Паркера починається збій мутації через недотрах, вибачте, через сильний фізичний та емоційний стрес. Тут за основу взятий неогенний кошмар з мультсеріалу «Людина-павук» 1994 року. Але авторам не вистачило яєць показати нам повноцінного павука-монстра, на якого за сюжетом мав перетворитися павучок. У фільмі вони кілька разів натякають, але на тому і все. Через новий виток розвитку мутацій в павука починаються проблеми. По-перше, органічна павутина. І він так само на даху, як колись Тобі, намагається зрозуміти, як воно працює. Як на мене, тут можна було би більше відсилань накидати до тексту Тобі в тій сцені. Це було би весело. Плюс від мутацій павук стає злим місцями. Зокрема, під час бійки зі Скорпіоном, свідомістю якого володіла Сейді Сінг, він навіть ранить поліцейського. Вирішивши, що з цим треба щось робити, Паркер вирішує звернутися по допомогу. Слава Богу, що знову не до Єлени Білової, бо та знову б запарила йому всю голову у своїй парілці. Затуркала мізки в бані, мається на увазі. А йде Пітер до Брюса Беннера, щоб дізнатися в нього, як стабілізувати мутацію. Той же стоїть, кривляється, типу хезе, чувак, це небезпечно. Та ти ж натурально був розумним Халком. Та й Паркер про це знає. До слова, напевно, в багатьох, хто не дивився «Жінку Галка», виникли питання, чого це Беннер знову людина. Але то таке. Пітер створює інгібітор, який буде блокувати його мутацію. І тут до нього в хату приходить Сейді Сінг, яка не може бути. Грає Джин Грей. Секрет сторіччя розкрито. Вона каже, що шукає Вімакс, наче схрещене ім'я Векни та Макс. Не здається? Та каже Голланду, що зараз вона заволодіє свідомістю його Зендеї. В підсумку павук рятує Зендею, та вони вдвох опиняються на даху. Нам знову дають тут невеличку відсилку до павука Тобі, тільки не до гори Дригом. Та вони цілуються. О Боже, вона згадала. Так швидко? А ні. Це Джин Грей заволоділа свідомістю МД. Вона ж буквально тобі сказала.
І кохана павука падає з даху, а він рятує її. Ну скільки вже дівчини-людини-павука будуть падати з дахів? Ну скільки можна? Ну не ходіть ви туди. Бачите, що це шкодить вам. Це як алкаша, який зашився привезти в ганделик. Ну зірветься же. Ось і ця зірвалась. Павук звертається до карателя по допомогу. Той незадоволено фиркає, бо йому в цьому дитячому садочку заборонили матюкатися. Та ще й Зендею на кухню припхали. Далі Джин Грей в пошуках у того Вімакс бере під контроль Брюса Беннера та повертає Халка. Отак. Нарешті нам повернули справжнього Халка. Як ми скучили за ним. Іде крута екшн-сцена. Дійсно крута. І павук програє Халку. І той міг би цілком його вбити, але зелений монстр впізнає павука. Він його не забув, бо коли Стрендж кастував своє закляття, Халк був розумний. Це був Беннер. А звір дрімав, тож він усю цю магію пропустив. Ну і в підсумку, коли Беннер знову приходить до тями, його везуть на дурку. Кевін Картуз Файгі вже пообіцяв, що Халк повернеться ще божевільнішим у секретних війнах. Далі павук разом з Демедж Контроль присипляють Джин Грей, та вона опиняється в полоні останніх. Джин перед тим, як вирубитися, каже слово «Сара». Напевно, вона згадала, що обіцяла цього літа приїхати до тітки Сари в гості в Одесу. Але з цими всіма павуками, вімаксами якось замоталася і забула. Павук питає у Мілчика, а що за Сара? А Мілчик каже, що коли Джин Грей взяла під контроль його розум, то він згадував, як у дитинстві дивився другого терміка. А там же ж була Сара Коннор. І щось від цього фільму для міленіалів зумірші стало зле раптово. Павук повертається довольний, що він молодець, до барлоги карателя. А там уже Зендая зустрічає його зі сковородкою. Вона знайшла лист, який Пітер написав їй в кінці 3-го фільму, та так і не наважився віддати. Зендая наказує зняти маску та каже, що «О, ти ж той чувак, що був на вечірці». Ну, допустим. А потім каже «О, ти ж той чувак, який до мене в магазин заходив минулого грудня». Ну, серйозно. Є продавчиня в коментарях? Напишіть, хто до вас у магазин заходив у грудні минулого року. Не можете? А от Зендея може. Працівник торгівлі року. Терміново диплом у студію. А потім моє сердечко стиснулося. Я хотів, щоб Пітер залишив цю МД позаду. Чесно. Але коли та сказала, що не любить його... Блін, це було жорстоко. Усі Зендеї однакові. Але так само всі Зендеї хитро зроблені. Коротше, сказала вона така, що не любить. Що, в принципі, логічно, якщо серйозно, вона ж його тупо не знає. Розбила серце хлопцю, але на павутінки ще раз по катушки, то вона залюбки. А потім така сходу, може, зайдеш? Отже ж, крутихвістка. Але окей, там в хаті Нед сидить. Хоча хто знає, що було, якби його там не було. Ну, коротше, тусять вони тусять, і тут МД каже, що коли її розум був під контролем, то вона тоді була у відключці та нічого не пам'ятає. І тут наш детектив-павук розуміє, що Мілчик йому бреше, а такий же добрий вайб від людини йде. Ну як таке могло бути? Ну ви скажіть. Та нуарний павук би одразу розкусив цю сволоту, але крутий фільм «Абсолютно новий день» не витримав би такого рівня крутості, якби тут ще й Микола Клітенко грав. До речі, ми озвучили весь сезон нуарного павука з Ніколасом Кейджем. Можна знайти у тому ж телеграмі. Потім нам показують флешбек Джин Грей, де вона в парку Шевченка сидить на лавочці зі своєю сестрою Сарою та лузгає сімки. Ото Сара не тітка. В коміксах Сара Грей, майже Саша, була молодшою сестрою Джин. Вона ніколи не мала мутантських здібностей, і її роль була незначною. А тут здібності з'явилися. Ну, окей. Її краде Демедж Контрол, бо вона, на їхню думку, становила загрозу. Плюс вони хотіли дослідити її. Сейді Сінк біжить, але не добігає. Вона вже як Том Круз. То 2 сезони в «Дивних дивах» бігала, тут уже інший фільм, і все одно біжить і біжить. До павука ж поступово починає доходити, що в Джин викрали сестру, яка не контролює те, що відбувається, та він вирішує врятувати її. Однак, коли він прибуває на місце, то стає вже пізно. Джин Грей звільняється, та її сили збільшуються. Вона злиться та надсилає на павука тигра, що підкрадається, та дракона, що зачаївся. В цій же класно знятій битві ми ще й бачимо омаж до генія Зака Снайдера. В підсумку павук приймає свою другу сутність як частину себе та навчається контролювати її. Потім він заходить до кімнати Джин Грей, а та хоче вбити Мілчика, та поступово бере під свій контроль велику кількість людей у місті. Сидить на кушетці та говорить павуку промову магнету по пам'яті. Про те, що ми з тобою не такі, як вони, і вони ніколи не приймуть нас, і так далі. До речі, от саме тут я скажу це. Якимось дивовижним чином Марвел вдалося розкрити Джин Грей за один фільм краще, ніж бідолашним Фоксам не вдалося це зробити за купу фільмів плюс рекаст персонажа. Офіційно проголошую Сейді Сінк
найкращою Джин Грей в історії. Ну, Санса Старк особливо й не конкурувала, а Фемке Янсен, ну то було вже давно і неправда. Хоча зрозумію, якщо за неї хтось заступиться у коментарях. Розмовляють оце значить наші герої про життя-буття, і тут на даху з'являється снайпер, чисто агент номер 47. Чого карателя не дістали з сили Джин? Але то таке. Каратель влучно стріляє в людину-павука. Класичний каратель. Як завжди, я усіх підвів. Тепер будеш ще гризти себе і за те, що павука укокошив. Ну що ти будеш робити? Насправді він цілив у Джин Грей, але павук прикрив її та зловив кулю. Звісно ж, він не помер. В лікарні його виходила Клер Темп, яку багато хто бачив у серіалах Марвел епохи Netflix. Її грала Розаріо Доусон, але в останній момент її з фільму вирізали. Коротше, всі молодці, добро перемогло. Джин Грей поїхала на автобусі до секретних війн та фільму перезапуску нових людей Ікс, а Пітер вирішив, що більше не буде самотнім. Він йде до того єдиного кафе у Нью-Йорку, зустрічає Неда, та його пам'ять м'язів пригадує їхнє фірмове рукостискання з Пітером. Це теж було дуже зворушливо. Титри. Дякую всім за перегляд, а тих, хто додивився аж до цього моменту і не перематував, обіймаю. Буду дуже вдячний за підписку на YouTube та телеграм-канал Колодій трейлерів. А також було би непогано отримати під цим відео вподобайку і коментар. Бережіть себе. Почуємося. Сцену після титрів забув. Там трекер, створений Недом для пошуку людини-павука, спочатку показує його на землі, а потім втрачає сигнал і ніби відстежує його вже за межами планети. Сцена натякає нам наче на месників сходження Доктора Дума, але я думаю, що павук повернеться вже тільки у секретних війнах.